Вітайте, кохані мої. Моя така курицейка. От не вим, кохані, що мені бракує в організмі. Дуже хочеться їсти цибулі зараз і чоску. І чоску я запам'ятала купити там ще хіба зомби чи два. Мама може видувся чого бачить. Ані на солодичі мені не тягне, ані на були не тягне, на ніць таке говорить. Овоці хочеться їсти. Ну зима, вітамін бракує. А у нас все ж пада. Віктор вже прийшов додому. Ой. Я ж є коляція. Я до коляції. А так, як звав, так звав, кохані мої. Пані у меті котечки. Презентик, пачушку висилала цуречка моя. Кедись. Це таке було солнічка і пепшничка. А у мені частютку, тільки одна міска по земняках. Віктор земняку у них це є. Ютро мові філетіки в мені з'є. Обсмажу котлетіки, такі філетіки. Курчака. Де ці філетіки? Чи я їх маму у гулі? Так повіділа, що філетіки, але тут хіба я м'ясо кладу. Тут і курочка є. А філетіків у мене хіба і не мам. М'ясо мільйони є. Є курочка. Може якийсь філетик. Ні, я ще є з'їдем. Їдем хіба є. Ну, як все за ноц розмрозі. Загрузили теж на колі, добре в розі. Тільки такі тільки ютро бінемо. Можна з кашу, можна з макаронем. Але макарон щось не дуже, так як мій син старший на Україні. Не багато макарон є, в обурі праві гонії. Ну, там є ще може з'їсти з розсолем, а Іванко то в обурі не любить. Чомусь. Але каші, я не достатньо якісь ще каші купувала, не вим які. Каші можна якоїсь каші уготувати. Кашу, риж є. Риж білий. Це каша гречана дуже добра. Ще там віддяла мам. Кашу гречану можна уготувати. Ягляна, пшеняна. Я давно не їдла пшеняну. І тут і пшена я не віце. Може інакше вона і назива. Якась скажу, то віддяла мені каша булгур. О. Добре, кохані мої. Мілого вечорку. Запрашуємо вас сердечно тісі на трансмісію наживо на ютубі з каналу. Кухня на весело, бабусі Марусі, о годині 19, так як кедись було. Кохані мої, трошки посидіме. Як будуть вінці люди, будуть активні, будуть писати коментарі, будуть цікаво, то дуже. А як ні, кохані, то будемо крутко, так як спонтанічно тіє провадити трансмісії. Для того, кохані мої, вже нема стимулу, мотивації. Треба блогера свого теж мотивувати. А умні донейте, то пусте слово, кохані мої. Я можу 100 раз мовити, співати, виспівувати, мовити о тих донатах. І ніц, кохані мої. Ну ні, чому мені такі бідні люди, чи такі скомпі люди. Ото теж, кохані. Часами чоловік має, ні, да заніць на світі, навіть злотувечки, навіть пінь гроша. Так же, ну, це мружні люди, люди і людська. Не заставиш. Я от запам'ятала вжось отен лазаня, кохані, кавалок. Так уж Віктор не хотів, і я не хотіла для того, що мені попросту якось так отінжало, я сі чула, зле сі чула. Бо то лазаня тлуста, кохані мої, то м'ясо мільйони, там ті соси сі робила, то щось тлустина. Я давала йогурт натуральний, але завжди там масло трохи дала, так за тлусто то всього. Не для мене уж, кохані мої, не для мене, не для людей в нашому віку. Я слухала, кохані мої, під хвильку оповідали, от... Цукриків другого типу, що можемо їсти, чого ні, і ті міфи. І, власне, вже цукрик, мовим, може їсти другого типу всього то, що здоровий чоловік. Тільки трошечки всього обмежувати в мніших кількостях. Навіть солодке можна їсти. Сам пончик, чи це в собі не підносить цукру, але він є тлустий. І чоловік є ті калорії великі пізні має. Надваги, отилось, і той ж поводує, кохані, до цукрового діабету другого типу, пізні першого навіть. Але можна і вийти, кохані мої, з цукрового діабету, тільки треба і дієта, і треба цвічить, як тяжкі нагрузки організмові давить, там, наприклад, отжимання, так як я от тапчана щось там все отжимаю, але завжди нагрузка є, витягую ноги і отжимаюся, таке цвічення показувала вам. Бег, легка ходьба, все то
пливання в басейні, десь в воді якісь, їзда на рубежі, щось там двигати за собою. То все дуже добре споводує до того, що може обрутитися. Є стан преддіабетовий, і не конечно, що він обрутиться в стан діабетовий. То кохання не болі хвороба, вже пізні рани не заживають, то тоді вже повредили там судини, всього там хвороба, і тоді вже рани не заживають, вже і гангрени можуть виступити і так далі. До такого стану боїмося допустити себе, і треба не допущати. Як з'їж одну вафельку, кохані мої, за день, то не є щось таке страшне. Навіть алкоголь можна пити. Тільки, очевидно, цукриком другого типу треба щось з'їсти найперше. Наперше в тебе не на пустий жолондик там алкоголь пити. Не за дуже пити, кохані, не за часто, не надвиранжати того всього, віж, і солодким, і овоці, всіх можна їсти. То міф, що не можна там банана, виногрону, арбуза для цукриків. Можна їсть, але теж не присадзати. Всього у м'яжі, кохані мої, їсть. І ківбаси, і шинки, і різні речі. Но не затлусті, не смажоне, кохані мої. На пару їсть бальді, готоване, десь там печоне, тушоне, кохані. Так і цось. Так же. Ну, я ніби так і їм, кохані мої. Як я з'їм, наприклад, одного дісей того помаранча, то вітаміна С, то саме здоров'я, чи дісей брокулів тілі з'ядла, то теж на плюс для мене. Дякую за увагу. Па-па, салузьки, мілого вечору. А перед вами ноцка, мілих, кольорових і сладких снів. Життя вам, бабуся Маруся. Я ще на трансмісії пожичу вам того. Па-па, як приїдь.